Мене звати Ольга. Я мешкала в місті Харкові. Війна прийшла до нас 24 лютого о 4 ранку. Я не вірила, що вона все ж таки прийде, але знала, що вона таки буде. Тому що дуже багато ми наробили як людство, і потрібно час, щоб змінюватись. І ми ще вибрали в 2014 році Революцію Гідності. І зараз підтверджуємо статус людяності і проявляємо якості людини. У мене є дитина, їй 15 років. Це наше свідоме рішення до кінця залишатися у рідному місці. Ми підтримуємо тварин. Мешкаємо зараз не в себе вдома, а у друзів. Вони нам не здають в оренду житло, але ми оплачуємо комунальні послуги за використання. У нас з'явилась собака, яку полишили. У нас є кіт. Ми переїхали разом з котом. Ми допомагаємо службі порятунку тварин. Я працюю в управлінні соціального захисту. Вийшла недавно на роботу, тому що маю допомагати людям. Дитина моя допомагає тваринам, навчається онлайн. Самий страшний момент був, коли наш будинок прилетіло, коли ми ще жили в місті, у своєму рідному будинку. Це була страшна ніч, але ми віримо в ЗСУ. Ми віримо, що Україна буде духовним центром Всесвіту. Слава Україні! Героям слава!